толку солдат, блин, просто мы поили. Мы ходили, блин. Немые, блин, коллеги, все, блин, выписывались на чистые, проводили занятия по технике готов. Що, заведемо, що там світло? Землею треба підсипати екскаватор, тільки завтра приїде, буду його обсипати повністю, все землею засипати. Ага. Ну, вони, в принципі, вчилися його збирати в землі. І він має бути на 1.5 метра нижче в землі. Ну, скажімо так, в реальних умовах. Так, щоб колись на ньому зверху насиплять ще один накат бревен, зроблять ще насипку 0.5 метра ґрунта. Все це було якраз за підлице з усім, ну, з лінією, скажімо так, землі. Ще один вихід. Мокрий.